дитину похрестили, і вона вже зрілий християнин. Ні, де Бог зараз? Чому він допускає цю війну? Світ, можливо, і здоволений цьому, так? І тепер самі християни можуть думати, що церква може помирати. Вселяє таку ніби безнадію. Ми не можемо залишатись на цьому примітивному рівні. Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Боднар і ви дивитесь Кредо. Продовжуємо нашу рубрику «Католицький буктюб», в якій більше говоримо про книжки, які би радили вам також прочитати. І сьогодні поговоримо про чергову книгу Клайва Стебса-Льюіса, яка називається «Просто християнство». Ми вже говорили раніше про його книги, про нього самого, тому знову говорити про його біографію, про якісь речі з його біографії я не буду. Якщо вам було б цікаво, ви не дивилися ще попередніх випусків, ви можете до них повернутися. Якщо коротко сказати, то Клайв Стеблс-Льюіс був англійським письменником, філософом, літературним критиком. Жив він у першій половині ХХ століття, тобто він пережив дві світових війни. Дуже важливо, що варто було би знати про нього, особливо читаючи цю книгу, це той факт, що він навернувся у 33 роки, до того він був атеїстом. Тож, поговоримо про саму книгу. Ця книга поставала не так, як більшість його книг. На початку Другої світової війни, а саме з 41 по 44 рік, його запросили на англійське радіо, щоб він зробив певний такий цикл передач для людей, для простих людей, простих селян і не тільки, про християнство. Що це таке і чому люди, в що саме люди вірять, коли вони говорять, що вони християни. І він зробив такий, там було 4 передачі, де він говорив просто для простих людей, говорив, що таке християнство, про якісь основні аспекти цієї віри, про трошки про теологію, але дуже просто, дуже простими словами. Пізніше, після цього, він написав таких 4 буклетики на основі цих радіопередач, які він вів. І вони вийшли саме окремими 4 буклетами і мали дуже велику популярність в Великій Британії, в США. І тоді, після цього, він їх зібрав в одну книгу і видав їх у 1952 році. Розказував так про те, що яку роль також для нього зіграла так ця книга і ці передачі, як він також навернувся і що для нього є віра. І теж, чим дуже цікава, насправді, ця книга, мені дуже сподобалося, що вона насправді написана дуже простими словами, дуже просто пояснено, у що саме ми віримо. І ця книга дійсно може бути корисна не тільки тим людям, які не вірять у Бога, які не є християнами, щоб зрозуміти, так, у що насправді вірять християни, але також і для нас, християн практикуючих, для того, щоб теж розвиватися так у нашій вірі. Тож, можливо, на деяких етапах нашого життя наша віра є така дуже примітивна, так, і в ній варто розвиватися, варто розвивати також свої стосунки з Богом, з Ісусом Христом. А для цього треба насправді більше розуміти те, у що ми віримо і що означає бути християнами. Ця книга зараз, сьогодні, є набагато більш популярна і відома, ніж тоді, коли вона вийшла ще. Льюіс зазначав, що роль письменника не в тому, щоб вказувати читачеві дивитись на самого письменника, а тільки вказувати читачеві, на що саме йому подивитися. Так, і якщо подивитися в аспекті саме цієї книги, де Льюіс насправді не дає якихось конкретних аргументів, так, не викладає науково, на чому полягає християнство, а він є таким собі доброзичливим супутником нашим, або, можна сказати, таким досвідченим натуралістом, нашим гідом в якихось подорожі, який просто вказує нам на якісь різні квіти, на всі види флори, на якісь скелі, які ми самі могли би не помітити. Коли ви бачите так цю таку красу, бачите ці всі чудеса, які вас оточують,
то дійсно відчуваєте цю неймовірну вдячність, глибоку вдячність до вашого провідника, але однак відчуваєте цю красу саме до тієї природи, яку ви споглядаєте. Суть взагалі вашої подорожі полягала не у знайомстві з цим провідником, так, не в його особистості, а саме в тій красі, яку ви споглядали. Тож Льюіс в цій книзі не просто нам показує християнство як якесь вчення з наукової точки зору, а тільки показує нам його як якусь реальність, до якої можна торкнутися, яку можна відчути, і яка насправді є найбільш прекраснішою реальністю. Якщо перейти вже конкретно до самої книги, вона теж поділена по різних розділах. Кожен розділ займає там 4, 5, 6, часом 7 сторінок. Тому читається вона насправді дуже легко і можна дійсно читати по розділу, наприклад, щодня. Можна і по декілька розділів в день, звісно. Але читається вона насправді легко і дуже просто. І ти коли починаєш читати, я коли починала читати, то потім важко зупинитись, так? Але якщо робити паузу, то потім до неї теж не так легко повертатись знову. Але книга насправді цікава і змушує ставити такі питання, які, можливо, раніше ми самі собі не піднімали, так? Або роздумувати над тим, що, здавалось, було б очевидним для нас. Якщо цей розділ нічого для вас не означає і, схоже, містить відповіді на запитання, які вам ніколи не спадали на думку, не читайте його до кінця, просто променіть. Можете цим не перейматися. У християнстві є певні речі, які можна зрозуміти, так би мовити, ззовні, перш ніж станеш християнином. Утім, є у ньому й чимало такого, чого й не збагнеш, доки сам не здолаєш якоїсь частини християнського шляху. Для мене це таке трошки схоже, знаєте, як коли в підлітковому віці нам говорили, та що там твої проблеми, там якась контрольна, через яку ти переживаєш, там чи якийсь екзамен, чи щось. От ти виростеш і в дорослому житті, от тоді будуть проблеми, так? А зараз то не переймайся, так все, нічого там аж такого страшного немає. Але для підлітка ці слова не мають абсолютно ніякої ваги, тому що зараз для нього ці проблеми є актуальними. Він не розуміє, які можуть бути далі інші проблеми, серйозніші чи складніші, аніж ті, які в нього є зараз, на цей момент. І щось схоже з цим, так? Є питання, до яких ми доростаємо самі. Є якісь проблеми, до яких ми приходимо самі. І Льюіс тут показує теж в цій книзі, що до християнства треба підходити теж серйозно. Треба набувати певної зрілості в своєму християнстві. Якби все було так просто, що там людину похрестили чи дитину похрестили, і вона вже зрілий християнин. Ні, ми дозріваємо в нашій вірі, дозріваємо в нашому християнстві. І щоб дозрівати, потрібно ставити певні питання, але вони не приходять в один момент. Наприклад, навіть та ситуація, в якій ми є зараз всі, так, в ситуації війни, в часі війни, коли дуже гостро постають для нас ці питання, типу, де Бог зараз, так, чому він допускає цю війну, чому існують страждання, чому існують такі страждання, чому одні люди вбивають інших людей, так знущаються над іншими людьми. Коли ми були дітьми, ми не ставили собі таких питань. Або перед війною, можливо, ми не ставили собі таких питань. Можливо, хтось і зараз не ставить собі таких питань. Можливо, хтось такий і є. Ми не змусимо іншу людину роздумувати над цим, доки вона сама до цього не прийде. І щось схоже, так, Льюіс тут говорить, що якщо ви читаєте якийсь розділ, а він вам нічого не говорить, тому що він відповідає на питання, яких ви собі ще не ставили, то не змушуйте себе їх ставити собі зараз. Поверніться потім краще до цієї книги ще раз, пізніше, через рік, через два, через 10. Нам хочеться бути зрілими тут і зараз, так? Хочеться бути дорослими, хочеться розуміти якісь речі тут і зараз, так? Але на все свій час. І так само і у вірі. Ну, уявіть собі, що зараз в ситуації, в якій там я знаходжусь, чи будь-хто з вас, отримає, наприклад, стигмат, як Святий Франциск.
ми не готові до цього просто. Ну, я не готова до цього. Я не дозріла ще до такого рівня своєї віри, щоб переживати аж такі речі. Я не скажу, що це погано, що це ненормально. Мій шлях такий, чи шлях якоїсь іншої людини такий. Нормально ставити питання, так? І ця книга також допоможе вам в тому, щоб знаходити на них відповіді. Не потрібно змушувати себе до якихось роздумів чи до якихось питань, якщо ви самі до цього в своєму житті особисто ще не прийшли. Це абсолютно нормально. Ці роздуми я пропоную вам тому, що ви можете почерпнути з них якусь користь, а не тому, що я цілковито впевнений у правильності своїх суджень. І тут теж дуже цікаво, так що він дійсно пише книгу, яка зіграла дуже важливу роль в становленні християнина дуже багатьох людей. Так багато людей писали про те, як ця книга допомогла їм в їхньому становленні християнина. Але він пише про те, що, а не тому, що я цілковито впевнений у правильності своїх суджень. Я думаю, що тут теж є певна мудрість, тому що навіть якщо ми не згодні з якоюсь інформацією, це однак змушує нас задумуватись, так? Змушує нас розмірковувати, а чому я не згодний з цими судженнями, чому я не згодний з цією думкою. Я думаю, що це також дуже актуально зараз в наш час, коли ми просто перенасичені інформацією, вона є скрізь, її є надзвичайно багато і в новинах, в книжках, і в фільмах. І зараз дуже часто, коли ми просто перенасичені цією інформацією, ми дуже рідко здатні до того, щоб відфільтровувати непотрібну нам інформацію. Так, або чому зараз так добре працює ця пропаганда російська, так, наприклад, у нас. Ми дуже рідко здатні до того, щоб дійсно розуміти, де правда, де неправда. Але теж, наприклад, це речення серед цілої книги так змушує нас до того, щоб задумуватися, а чи дійсно все те, що він пише, треба сприймати за чисту монету, так? Чи дійсно все це правильно? І тому, я думаю, ще більш корисною буде ця книга нам, кожному християнину. Чи ви її читали, чи ще не читали. Якщо вже читали, перечитайте її ще раз. До того, щоб думати, так, роздумувати, щоб шукати. Не шукати теж легких відповідей, бо християнство дуже часто не дає легких відповідей, не дає простих рішень. Але змушує нас також до розвитку, і ця книга також змушує до розвитку. Щоб проходити конкретно по кожному розділу окремо, для цього треба було б дуже багато часу, оскільки кожен розділ по обсягу не такий великий, так я ж кажу, там 5 сторінок приблизно. Але його насправді можна розбирати, читати, роздумувати над кожним розділом, над кожним реченням. На це просто забракне часу. Тому я пройдусь тільки по деяких таких моментах, які для мене щось так сказали, щось таке особливе. Так, якби поділюсь також своїми роздумами над цим. Наприклад, один цей розділ про надію. Напевно, це найважче для нашого розуміння. Наша надія на небо, так, бо нам би хотілося часто жити тут і зараз. Треба піклуватись так про, не знаю, матеріальні якісь статки, зараз, щоб елементарно просто вижити. Християнин не може зупинятись просто на цьому, на тому, щоб прожити тут це своє життя на землі. Так, має прагнути до неба. Прагни до неба, здобудеш землю. Прагни землі, не здобудеш ні землі, ні неба. Складні насправді для нас ці слова. Такі вони не складні для розуміння, але складні для прийняття, я би сказала. Бо ми розуміємо, типу, добре, треба прагнути неба, і тоді будемо щасливі тут, так? Тоді, якби будемо йти за Ісусом Христом, будемо робити якісь, не знаю, добрі речі, не так багато грішити, і так далі, то будемо щасливі тут, так? А не будемо думати про небо, будемо жити просто, не знаю, сьогоднішнім днем, робити все, що хочеш, бо живемо один раз, то не будемо щасливі тут і не будемо щасливі там, бо підемо в пекло, так? Якби все нібито ясно, все нібито просто,
Але якщо говорити про наше конкретне життя і конкретний вибір кожного дня, кожної хвилини, які ми робимо, то не так вже це і легко, так? І дуже часто хочеться просто забути про те вічне життя і думати про те, що приносить нам радість тут і зараз. Але ця радість насправді дуже швидкоплинна і не приносить такого задоволення, якщо про це думати так серйозно. І ще одна цікава думка. Ще одна причина полягає в тому, що навіть за наявності в нас непідробного прагнення неба, ми просто не спроможні це прагнення розпізнати. Я про це вже говорила, здається, коли ми говорили про книгу «Листи крутення» теж Льюіса. Він теж там говорив так про це прагнення неба. Навіть коли не хочемо думати про небо, а думати, наприклад, лише про сьогодні, що би ми хотіли робити, чи з ким би ми хотіли бути, з ким би ми хотіли провести своє життя і так далі, і так далі. І не здумаємося про те, чи це згідно з Божою волею, чи це те, що для нас приготовив Бог. Насправді, однак хочемо неба. Вселяє таку ніби безнадію, так, що ми настільки зіпсовані гріхом, що не бачимо в собі, не розпізнаємо в собі це непереборне прагнення неба, непереборне прагнення бути з Ісусом Христом. Такий розділ про надію, але книга просто змушує нас думати, роздумувати над тим, що ми робимо, для чого ми це робимо. Тож, якщо я відчуваю в собі бажання, яке неспроможне задовольнити жоден сьогосвітній досвід, то це найімовірніше можна пояснити тим, що мене було створено для якогось іншого світу. Для неба. І, напевно, в цьому і є вся надія. Нещодавно я бачила такий ролик в інтернеті, де дівчина взяла людяник такий на ялинку, його зазвичай вішають або просто їдять. І вона його взяла і показувала, типу, справжній сенс цієї іграшки. Так, що з одного боку вона виглядає як посох такий, так, як посох пастиря, яким є Господь для нас. Або це, якщо його повернути, це буде буква G, тобто Jesus, Ісус Христос. Або якщо взяти два людяника і їх з'єднати, так, то виходить сердечко, що означає цю величезну любов Ісуса Христа до нас, Бога до нас, тому Він прийшов на землю, народився. В коментарях їй написали, що вона просто ще одна релігійна фанатичка, яка бачить речі, яких насправді немає. Напевно, ми так і виглядаємо для більшості людей, які не є християнами, коли в буденних речах, коли в різних речах, які можуть з одного боку не нагадувати нам про Бога, не говорити про Ісуса Христа, а ми будемо його там бачити. І, можливо, так ми і будемо виглядати для людей. Але ніхто не сказав, що це буде просто. Християнство не дає легких відповідей. Дуже часто християнство – це дуже боляче. Для немовляти спершу цілком природно споживати молоко матері, зовсім не усвідомлюючи при цьому її присутності. Так само природно і для нас бачити людину, яка нам допомагає, і не бачити за нею Христа. Проте залишатись немовлятами ми не повинні. Треба йти вперед і вчитись пізнавати того, від кого насправді все отримуємо. Не робити цього – божевілля. Якщо його не пізнаємо, то й далі хоч не хоч спиратимемося лише на людей, а це неминуче приведе нас до розчарування. Ми не можемо залишатись на цьому примітивному рівні, бо якщо ми пізнали Ісуса Христа, якщо ми знаємо про Нього, тоді ми можемо бачити, так як та дівчина, так в звичайному людянику бачить три різних символи Ісуса Христа, Його присутність, навіть в звичайному людянику. І це, насправді, це є щось таке прекрасне. Бачити Ісуса Христа в усьому. І особливо в тих людях, які нам допомагають. Бо самі по собі люди, я думаю, що ми знаємо це дуже добре те, що і самі по собі. Ми дуже рідко спроможні щиро допомагати іншим людям. Ми дуже часто це робимо з якоїсь егоїстичної думки, так? Що там я допоможу, а про мене подумають, що я там хороша, добра. Дуже рідко це насправді робимо щиро. Також бачачи в іншій людині, які допомагаємо Ісуса Христа, який потребує нашої любові. Він говорив, що в тих стражденних і нужденних ви можете бачити мене.
І ми дуже рідко так бачимо інших людей, яким допомагаємо. Так само, коли нам хтось допомагає, ми дуже рідко, насправді ніколи, напевно, не бачимо в цих людях Ісуса Христа. А це саме те, що ми мали би робити. Що через допомогу інших людей нам допомагає сам Ісус Христос. І на цьому полягає наша віра, наше християнство. Щоб бачити Ісуса Христа навіть в таких речах. Якщо навіть це просто людяник. Тут є така дуже цікава в нього думка, яка, думаю, дуже-дуже актуальна зараз теж для нас сьогодні. Світ думає, що християнство вже таке застаріле, що воно помирає, що воно старе. Льюіс пише: «Утім, до такого висновку він приходить уже далеко не вперше. Раз по раз йому здавалося, що християнство при смерті, то через гоніння зовні і занепад із середини, то внаслідок поширення магометанства, то через розкид природничих наук, то через великі антихристиянські революційні рухи, і щоразу його чекало розчарування. Уперше це сталося відразу після страти Христа. Розп'ятий чоловік повернувся до життя, воскрес. Люди знай убивають і убивають справу, яку він розпочав. І щоразу, коли вони вже притоптують землю на її могилі, до них раптом долинає чутка, що вона ще жива і уже об'явилась деінде. І чому я кажу, що для нас це може бути дуже актуально? Бо зараз в події, які відбуваються сьогодні і в світі, і в церкві також, і дуже багато людей в церкві так говорять про те, що, напевно, приходить якийсь кінець церкві. Починають дозволяти, благословляти односатеві зв'язки, для всіх просто незрозуміло і викликає дуже багато обурення. Світ, можливо, і здоволений цьому, так? І тепер самі християни можуть думати, що церква може помирати. Льюіс так пише. Втім, такого висновку він приходить уже далеко не вперше. І хто його знає, як має бути далі, що буде далі. Але це не означає, що ми сьогодні тут в Україні, чи де би ви не були, звідки би ви нас не дивились, не слухали, не означає, що моя віра, моя конкретно, мої конкретно стосунки з Ісусом Христом мають померти через те, що щось там відбувається так у світі. Тоді, якою взагалі є моя віра, так? Чи вона доросла до якоїсь певної зрілості? І тому так теж раджу теж читати цю книгу, так, щоб більше дозрівати також в своїй вірі. І теж дуже цікаво він пише про те, що ким ми є насправді, так? І що Бог створив нас такими, якими ми є. Весь час, так, ми говоримо про те, що я би хотів бути самим собою, так, там відкривати те, яким я є, свої якісь таланти, так, якби щоб їх теж використовувати для інших людей, щоб вони були даром для інших людей, для Ісуса Христа, так, чимось служили Богу і людям, незважаючи ні на що, бути самим собою. І Льюіс пише про те, що ми не можемо бути самим собою без нього. У цьому сенсі наше справжнє єство ще чекає нас у ньому. Усі намагання бути собою без нього приречені на невдачу. Що сильніше я йому опираюсь і силкуюся жити на свій манір, то більше бере наді мною гору моя спадковість, виховання, оточення і природні бажання. Те, що я гордо величаю собою, виявляється фактично точкою перетину ланцюжків різноманітних подій, які не я починав і не я закінчуватиму. Дуже часто, насправді, так, те, що ми називаємо бути собою, є зовсім інше щось, так? Це якби служіння саме собі, своїм прагненням, своїм, не знаю, пожаданню, заздрістю, гордості і так далі, і так далі. І закінчується це, він роздуми над цим, він пише: «І лише коли я навертаюсь до Христа, коли цілковито віддаю себе під вплив Його особистості, лише тоді я починаю набувати своє справжнє, істинне єство. Бо без Нього нічого не має сенсу. Бо без Ісуса Христа, без Бога в нашому житті, насправді нічого не має сенсу. Ні, навіть страждання і ті не мають сенсу. Страждання, кохання, природа, яка навколо нас, не має сенсу без Нього». Допомога іншій людині чи допомога іншої людини нам, без нього нічого не має сенсу. Саме ця книга також так може допомогти вам в дозріванні вашої віри. Або, можливо, ви знаєте людину, яка ставить собі питання різні, можливо, ще не є християнином, так, але
близька до цього, на шляху до цього. Або, можливо, і зовсім далеко, так, але ставить питання, так, якщо то знає, що ви християнин, у що ви вірите, так, на чому полягає ваша віра. Я думаю, що це буде хорошим подарунком цій людині, або також і вам самим читати її, більше пізнавати нашу віру, те, у що ми віримо, так, роздумувати над тим, у що ми віримо, пізнавати того, до кого спрямовані усі думки, які є тут у цій книзі. Тому запрошую вас її читати. І нагадаю, я сьогодні говорила про книгу Клейла Степса Льюіса «Просто християнство». Вона є у видавництві «Свічадо». Дякуємо вам за ваші перегляди. Не забувайте поставити вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте це відео, щоб більше людей його побачили. І дякуємо вам за вашу підтримку. До наступних зустрічей з Богом!